дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. В рамках акції «Добро в твоїх руках» міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвітікс і Міцвітік» 14 грудня в обласному будинку художньої творчості о 15-й годині відбудеться святковий благодійний концерт «До Дня Святого Миколая». В нашій студії директор міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвітікс і Міцвітік» Ганна Діліна та заслужений артист України, композитор Олександр Сичов. Доброго дня. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ганна, розкажіть взагалі про цю акцію, коли вона була започаткована? Я дуже рада, що сьогодні ми розпочинаємо нашу програму про таку дуже гарну подію, як благодійний концерт заслуженого артиста України Олександра Сичова. Акція «Добро в твоїх руках» міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів була започаткована 4 роки назад, тому що з ініціативи нашого колективу міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, особисто моєї ініціативи, тому що Олександра Сичова, талановитого композитора, талановитого виконавця, талановитою людиною в усіх сферах, можна сказати, тому що якщо людина талановита, то вона завжди дуже в багатьох сферах така творча людина. І дійсно по заслугам несе заслужений артист України. Я завжди захоплювалась його творчістю, його віршами, його піснями, його виконанням музики на скрипці. І дуже часто була на його концертах. І одного разу я почала розмову з Олександром, говорячи про те, що от у міському центрі хочеться, щоб було щось нове, щоб наші діточки мали змогу спілкуватися з творчими людьми. А я підходжу до Олександра, а він каже: а в мене така сама ідея, я хотів до вас підійти. Виношував цю ідею. Так, Олександре? Yeah. І ось 4 роки назад ми зустрілися і поділилися своїми планами. І Олександр Сичов став нашим волонтером, арт-волонтером, творчим волонтером. Ось говорили про що? Звичайно, що люди завжди опікуються людьми нужденними, ті, що потребують, що можуть нам допомогти розкрити свої внутрішні сили. І говоримо про те, що для чого ж ця акція «Добро в твоїх руках»? Варто сказати, що якщо говорити збирати кошти на придбання якоїсь апаратури або якихось необхідних речей, то хочеться сказати, що у нас до цього достатньо коштів. Наш міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів є структурним підрозділом Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. І Миколаївська міська рада постійно піклується про нас. У нас вже і капітальний ремонт доходить до свого завершення. Ми можемо сказати про те, що в нашому центрі тепер буде підйомник, а у нас діточки з особливими потребами, які мають вади здоров'я і вади в опорно-руховому апараті, і самі не пересуваються. Всім відомо таке захворювання, як дитячий церебральний параліч, коли дитина обмежена в рухах. І от за допомогою цього підйомника ми будемо піднімати на 2-й поверх, для того, щоб діти отримували соціальні послуги від наших кваліфікованих спеціалістів, вчителів-реабілітологів, асистентів вчителів-реабілітологів, психолога, вчителя-логопеда, медичної сестри з лікувальної фізкультури та інших. І таким чином у нас майже все є. Розвиваючі іграшки нам допомагають в цьому наші благодійники. Варто сказати, що ми дуже співпрацюємо тісно з депутатами Миколаївської міської ради, і на виконання повноважень миколаївських депутатів виділяються кошти, і вони нам допомагають в цьому дуже щедро. Хочеться сказати ще про те, що саме в цьому році, 2016 році, виділені кошти на придбання автотранспорту для нашого центру. У нас є автотранспорт, але він розрахований на 13 місць. І щоб з усіх куточків нашого міста перевезти діточок з інвалідністю, це дуже важко. Тому що в нас такі віддалені райони, як Корабельний район, Матвіївка, Ліски, різні ми знаємо всі наші місця миколаївські, да, всі наші миколаївські місця віддалені. А тепер буде Volkswagen, який розрахований на 19 місць,
і ми більш комфортабельно будемо перевозити наших діточок з особливими потребами, і разом з батьками, тобто діти будуть разом зі своїми батьками спостерігати, що відбувається за вікном, не буде розриватися зв'язок між дитиною, і таким чином от за дітей піклується наша міська рада. А для чого ж тоді проводити акцію «Добро в твоїх руках»? І ми в цьому були одноголосні, однодумці. Нам необхідно привернути увагу широкого загалу нашого міста до проблем, що в нашому місті є такі діточки, є особливі в них потреби, яким ми можемо допомогти. Не обов'язково це гроші, це участь у житті дитини, це добре слово, це побувати на концерті і побачити, що є... І не тільки на Святого Миколая. Да, і не тільки на Святого Миколая. Весь рік ми робимо заходи. Що є інше життя, яке набагато складніше, ніж наше. А кожен бідкається, що в нас... Так. Кожному здається, що в нього тяжче. Наш міський центр працює з 2010 року. Рішення Миколаївської міської ради у 30 грудня, між іншим, 30 грудня, от будемо вже 6 років, як ми існуємо, було рішення Миколаївської міської ради прийнято, щоб в нашому місті відкрився наш міський центр. Але до цього ми були не обділені соціальною реабілітацією. Ще в 1994 році був пілотний проект, коли ми, наше місто було започаткувало ранню соціальну реабілітацію, коли це було вперше. Вперше взагалі в Україні. І у нас в кожному районі, в Корабельному, Заводському, Інгульському і Центральному районі були відділення ранньої соціальної реабілітації. Тобто нам уже от 23 роки, з 94-го року, 23 роки. І тоді це стояли зовсім інші завдання, працювали тільки вчителі-реабілітологи, а тепер в нашому центрі, я вже говорила, працюють кваліфіковані спеціалісти з великим досвідом. Я, наприклад, працюю вже всі ці 23 роки. Інші спеціалісти у нас також по 10, 12, 15 років працюють, тому вони знають проблеми дітей з інвалідністю, вони опікуються дітьми, вони знають індивідуальний підхід до кожної дитини, і ми цим пишаємося. Щороку у нас проходить атестація наших педагогічних працівників, де вони доводять, що наші вчителі, наші спеціалісти варті того, щоб мати і вищі категорії, і перші категорії. І це, я вважаю, найкращі вчителі, тому що кожна дитина має свої особливі вади. Батьки теж також до кожного треба знайти індивідуальний підхід і допомогти саме те, що вони потребують. А якщо не розуміють, то треба довести. Яка це важка праця, кропітка. В коректній формі. Коли приїжджаю, от ми вчимо зараз номер на мій концерт з дітками нашими в центрі реабілітації. І знаєте, серце зжимається, тому що я та не так часто бачу таких діток, як самі робітники центру «Цвєтік, сіміцвєтік». Знаєте, це дуже важка праця. В центрі працювати і кожен день бачити, як на любе сонечко, на любу хмарку вже настрій міняється у дитини. Я щиро вдячна Олександру Сичову за такі добрі слова, тому що інколи буває, це не секрет, ми всі люди, які живемо в нашому суспільстві, і знаємо про те, що бувають різні ситуації, так? І можна сказати, що ж там проводиться, яка робота? А коли ти безпосередньо знаходишся з дитинкою, як Олександр Федорович, то зразу стає зрозуміло їх проблеми. Якщо дитина ще у нас такі групи. Все видно. Да, ранньої соціальної реабілітації, це діточки від 2 до 7 років. То тут маленькі діти, і в нас є надія, ми сподіваємося про те, що діточки підуть до загальноосвітніх шкіл, підуть до дошкільних навчальних закладів, і в нас така ведеться статистика, ми цим пишаємось, а випускники ще з 1994 року закінчили олімпійці, і вищі. Олімпійці так, навіть є. Олександр Федорович нас вже всіх людина, знає. Про мого любимчика, от цього, що Водолія, да? Да. Ну, не будемо говорити прізвища, тому що
серед нашого серед нашого суспільства, ми навіть і не впізнаємо тих дітей, тому що вони прийшли безпорадними, не вміли ходити так само з ДЦП. Але наша фотовиставка, яку ми проводимо, про це розповідає і може наглядно побачити, наочно побачити цих дітей з відкритими обличчями і дечого вони домоглися своєю наполегливою працею. Адже наш центр називається «Цвітік Семіцвітік». Ми цим дуже пишаємося, тому що ми змогли взяти цю назву ще з 94-го року. І от казка Катаєва, найпростіша, найулюбленіша казка, яку часто демонструє і наше телебачення, що дівчинка Женя мала таку чарівну квіточку, Бажання, і бажання в неї які були, як часто і ми буває, хоч і дорослі, хоч діти, захотіла вона цукерок, була гора цукерок, захотіла вона тоді що ще, іграшки, які її завалили, і вона не змогла ці іграшки, нічого їм зробити, ніякої поради, то склеювала вазу, яку розбила випадково, так? Але останню пелюстку вона все ж таки використала для того, щоб хлопчик Вітя побіг так, що дівчинка Женя його не могла наздогнати. Він відкинув у сторону милиці і став здоровим. Це символ нашого центру. Чому? Наша ця квіточка, саме квіточка, це самовіддана щоденна праця педагогічного колективу і не тільки. І наші прибиральники службових приміщень, і водії, від них дуже багато залежить. Тому що їх посмішка, їх те, щоб дитині допомогти сісти до транспорту, або пройти сходинками нашого центру, або перейти з одної зали в іншу. Все це допомагають всі наші працівники. І ця квіточка – це символ праці батьків, колективу нашого і самих дітей. Який гарний у вас девіз. Да. Я пригадаю, можна, Степанівна? Віра, да? Надія, любов. Да, такий девіз дуже класичний, але дуже важливий. До Міжнародного дня інвалідів, до 3 грудня, зовсім недавно пройшло, ми проводили свято Віри, Надії, Любов. Воно в нас традиційне свято, щороку проводиться. Ми говоримо про те, що Міжнародний день інвалідів. Звичайно, що це не свято, всі це розуміють, але діточки з особливими потребами. Невже ми їм будемо розповідати про якісь наші безпорадні людські дорослого світу суперечки, так? Дитина приходить і вона хоче побачити свято. І нехай це буде свято. Ми будемо все робити для того, щоб це свято було прекрасне. І за участі Олександра Федоровича ми цього року провели і запросили такі прекрасні колективи нашого міста. Другий рік поспіль дуже цікава така у нас подія, що ми робимо фотовиставку Катерини Янчук. Це дівчина талановита, надзвичайно красива, умна. Я скажу, я спілкуюся з нею зараз уже кожен день, тому що ми готуємо цю фотовиставку дуже ретельно. Ми відбираємо роботи, тому що у нас є, вийде на сцену такий фотограф Олександр Сайковський. Він дасть оцінку цієї роботи Катерини. Це не тільки музика. Розумієте, цей концерт наш, вже кажу, тому що співорганізаторів багато. Це і ярмарка, котра почнеться о 2 годині, 14 грудня, о 2 годині, за годину до концерту, де ми розпочнемо майстер-клас студента коледжу культури та мистецтв Ігоря Клименка, художника-самоучки. Він не навчався на художника, але він з пластилину ручками своїми робить діткам, вже подарував до картину, з пластилину. І картина надзвичайно якісна, гарна, там лев чи щось, чи левенятко таке гарне. І він там буде майстер-клас робити, за годину він повинен встигнути портрет зробити людини, або це ж левенятко, чи казкового героя. А також поруч буде Ірина Павленко, поет, котра буде продавати свої книги і дарувати свої книги центру. І дарувати, і будуть скриньки, будуть волонтери коледжу, буде дуже великий движняк. Все ж таки, великий движняк. Свято таке. Все ж таки скриньки будуть, і нам варто сказати, куди ж все-таки підуть кошти від цього. Традиційно вже 4 роки поспіль ми говорили, проводимо цей благодійний концерт, збираємо в скриньки, у нас є комісія затверджена. Все офіційно. Да. Потім в нас волонтери із коледжу культури, Марина Лисенко, керівник їх, ми щиро вдячні
цій людині, за те, що завжди волонтери нам допомагають цьому. Ми ці скриньки відкриємо, підрахуємо кошти, потім зі сцени я буду оголошувати, як голова цього нашого комітету, результати нашої благодійної акції. І ці кошти підуть для придбання розвиваючих іграшок. Вони завжди не завадять, тому що ми знаємо, будь-яка дитина ламає дуже, завжди потрібні. Так, дуже швидко їх ламає. І це може й непогано, тому що вивчає іграшку, яка вона. Ми хочемо, щоб це були дерев'яні іграшки, розвиваючі. Може, це буде і пластилін, тому що з Клименком ми будемо працювати. А я хочу ще побачити в вашому центрі музичний якийсь інструмент. Як музикант мені хочеться прийти і зіграти щось. Так, ми сподіваємося. Так. Ми сподіваємося, тому що у нас дуже багато благодійників, дуже багато людей, які нам хочуть допомогти. Серед них можна назвати такі постійні організації, як товариство Точілкіна. Ми з ними співпрацюємо дуже тривалий час. Спочатку з того часу, коли була введена нас соціальна реабілітація. Також Щурко Світлана Євгенія, це директор «Тисяча і одна мєлоч», така не перекладається також назва, яка також тривалий час, 23 роки поспіль, допомагає, опікується такими проблемами дітей з особливими потребами. Медведь Олександр Елєвич, приватний підприємець, Гуляєва Лідія Степанівна, приватний підприємець. До речі, з Медведєвим ми написали гімн центру на вірші нашого миколаївського поета В'ячеслава Качуріна. Олександр Елєвич Медведєв, партнер центру, він не тільки допомагає центру, ну, такі такими речами, як учбові та матеріали, але він ще замовив у композитора Сичова. Розумієте? Ми щиро вдячні. І потім ми ще більше здружилися з центром, і ось і пісні нові, так, і репертуар, і ми дружимо далі. Дружимо далі. Про це варто зазначити, тому що правильно Олександр сказав, що коли був він написаний, ще більше здружилися. І Качуріна ми, В'ячеслава Качуріна, ми завжди запрошуємо на благодійний концерт. Він приходить. І ми раді, що наші діти бачать таких видатних людей, талановитих людей, творчих людей нашого міста. Розвиваються, йдуть вперед. Ви з собою принесли? І народжуються, да, такі твори про музику, про дітей. Але сьогодні я подарую нашому телебаченню, рідному телебаченню обласному. Ми дуже вдячні вам за ефіри, що надаєте нам завжди. І вірш, котрий війшов до популярного вже всесвітнього відомого журналу «Ізраїль і Германія», читає його, цей журнал в інтернеті. І війшов до цього журналу. Відбір був Дмитро Кремінь, В'ячеслав Качурін, Пучков, він редактор цього журналу «Соборна вулиця». Вірш. О, музико, і вічна, і жива, з тобою поруч все моє життя, плекаю щедрі я твої жнива, через душі високі почуття. Сльозами гоїш у душі людській, печаль під свій палкий невтомний спів, цей спів такий гарячий і близький, що радощам моїм не треба слів. О, музико, знаходжу я в тобі світи моїх несправджених надій. Палай в мені, щоб вірить і любить, розумне й вічне сіяти волій. Всій музиці моїй в натхненні жить, лишати для людей свій добрий слід. Крістерна моя музика звучить, як мій столітній та могутній рід. Я пишаюсь своїм родом, є що розказати і навіть, да. Можна окрему програму робити навіть. Творчість Олександра Сичова. А можете нам зіграти от після такого вірша, прям так, є пісні, так і душа потребує. Ми кожен рік потребує. Є пісні, це гімн невідмінно, да? Невідмінно ми завжди не відокремлюємо ніколи, ми завжди їх виконуємо кожен рік. Це два твори, це «Ода Святому Миколаю» ми виконуємо з дітками, і також гімн центру «Цвєтік семіцвєтік» виконуємо. От. Мабуть, одну з цих пісень я вам... Я одну секунду хочу додати, що от і в тексті цьому В'ячеслава Качуріна от дуже такі патріотичні
слова, прості слова, які наші діти залюбки співають. І про наше можна повністю розказати про наше місто. Яка річка, яке в нас гарне місто, які в нього місця найвидатніші і гарні. Тому це я дуже вдячна, що в нас такий гімн є. І люди з любов'ю склали для нашого центру, для наших діточок. До вашої уваги ода Святому Миколаю, тому що концерт присвячений Дню Святого Миколая. Ми з Ганною Степанівною віримо в те, що сподіваємося, що майбутнє в Україні є, і ми, майбутнє в наших дітей є, і воно світле, і воно гарне. І ми будемо старатися для цього і в культурі, і в соціальних службах. Пісня «Ода Святому Миколаю» на вірші миколаївської поетеси Лариси Піщанської. До речі, вона є подругою також В'ячеслава Качуріна, нашого поета. Вона теж знає В'ячеслава особисто. Тому це зв'язок, зв'язок, духовний зв'язок. У сквері і в день, і вночі вартує Святий Миколай. У нього від міста ключі, а в серці любимий наш край. Мороз не злякає його, і сонце, що так припікає, не зійде він з місця свого. Всесильний Святий Миколай для нас не жаліє чудес, його величає наш край, в піснях, що сягає небес. Всесильний Святий Миколай для нас не жаліє чудес, його величає наш край, в піснях, що сягають небес, сягають небес. Ти, батько, для всіх моряків, що в море безбрежне пливуть, і скільки б не збігло віків, до тебе з молитвою йдуть. Всесильний Святий Миколай для нас не жаліє чудес, його величає наш край, в піснях, що сягають небес, сягають небес. Цю пісню будуть, також так дякую, цю пісню будуть виконувати дітки з міського будинку вчителя для нашого центру, для наших вихованців, а потім наші вихованці нашого центру реабілітації виконають «Давайте вірять чудеса» пісню на стихи Таїсі Ліщинської. Будуть звучати дуже багато пісень, будуть звучати, будуть танцювати діти, будуть читати вірші про Святого Миколая. Це буде гарне свято, ми всіх запрошуємо, і є така нагода, да? Ще раз наголосити, що буде навіть у нас... Навіть не на 3 години. Да, є фотовиставка о 2 годині, і в цьому ж приміщенні в обласному будинку художньої творчості 14 грудня о 14.00 фотовиставка, а 15.00 в великій залі буде святковий благодійний концерт, де я представлю нашому місту нові імена. Цих людей ми знаходимо з Ганною Степанівною, запрошуємо в рамках акції «Добро в твоїх руках» вже цілий місяць, так, Ганна Степанівна? Так, так. До нашого центру. Це не тільки концерт. Вони приїздять до нашого центру. Це вокальна студія «Престиж», Табакар Тетяна, керівник. Це, я вже казав, художник, студент, по-моєму, другого курсу Ігор Клименко, коледжу культури та мистецтв Ігор Клименко, що дасть майстер-клас в холі приміщення обласного будинку художньої творчості о 14.00 разом з фотовиставкою Катериною Янчук.
Також буде випічка від промислового ліцею Галини Гуревич, директора. Так, в наш промисловий ліцей кожен рік, це наш постійний партнер з щирим добрим серцем. Завжди спілкуємося з Галиною Петрівною Гуревич, талановита, дуже яскрава людина в місті Миколаєві, її знає все покоління. І Ганна Степанівна також запрошує кожен рік промисловий ліцей, щоб була ця випічка миколайчиків, солодощів, щоб дітки, заходячи на наш концерт, вони так почастували, так, а потім піднялися до нас і побачили нові імена. Нові імена – це і Катерина Коваленко, композитор Миколаївщини, і аматор, так, і автор-виконавець Віталій Файда, талант від Бога, хірург, врач, пише пісні. Але записує фонограми у мене, я роблю аранжировки цій людині, прекрасній, талановитій людині, член літоб'єднання «Рефлектор», де збираються самі... Так. Не так, щоб розповідати. Це допомагає сценарій нам робити Сергій Гололобов, це методичний центр районного відділу культури Вітовського району. Думаю, що наші глядачі обов'язково прийдуть, підтримують вашу акцію о 2-й годині дня. Будинок художньої творчості, обласний будинок художньої творчості, 14 грудня. А я прощаюся з вами, зустрінемось рівно за тиждень.